Замість фізкультури йога, а ще театр і шахи на уроках. В Україні щороку зростає кількість альтернативних шкіл. А дехто з батьків взагалі навчає дитину вдома. Це стало такою популярною тенденцією, що в Міністерстві освіти вже подумають, як узаконити домашню освіту. Плюси та мінуси модного нині хомскулінга вивчала Анна Демиденко. Артем навчається в альтернативній школі лише півроку. Мама перевела його зі звичайної, бо каже, сам попросив. Когда ребенок на День Святого Николая просит новую учительницу, ну да, это то есть стоит это какой-то один из тревожных звонков, вернее, это уже не тревожный звоночек, это уже колокол. А щоб зарахували до першого класу, дитині довелося складати ще й вступні іспити, які взагалі, як виявилося, незаконні. Всі навчальні заклади комунальної форми власності, вони не мають права такого робити. У нас освіта є обов'язковою, зобов'язані зараховувати діток до того чи іншого навчального закладу. Батьки вирішили шукати іншу школу, альтернативну. Таких лише у Києві півсотні. Їх створюють самі ж батьки і навіть деякі предмети викладають. На решту запрошують викладачів, їх теж шукають і обирають на загальних зборах. Ми звикли все з ними робити разом, ходили в походи, вчилися плавати, кататися на роликах. І тому вирішили, що ми будемо разом з ними вчитися в школі. 30 дітей у 4 кімнатах, свій міні-зоопарк, у кожного окрема парта, іноді й індивідуальний розклад. А головне – свобода вибору і жодних суворих правил. А що входить в твої обов'язки чергування? Чергування – поміняти їм всю травичку, туалет, їхній корм і та воду. Учні 2 класу вже опановують рукоділля, а в 4-му навіть вивчають китайську. Тричі на тиждень займаються йогою, полюбляють театр і психологію. Ці предмети вибрали для них батьки, але й від обов'язкових атестаційних – математики, української мови та літератури й англійської – не відмовляються. Адже щомісяця діти пишуть контрольні у звичайних школах. Там вони навчаються екстерном. За кордоном вона вже давно запроваджена як така форма. Батьки хочуть іти з часом в ногу і використовують, намагаються застосувати. У новому законопроєкті про освіту форма домашнього навчання є. Щоправда, деталі здобуття такої освіти поки що не уточнені. Законотворці чекають пропозицій прихильників альтернативної освіти. Варто було б трошки полегшити, можливо, положення про екстернат, які наразі ось обговорюються якраз громадські до понеділка цього. Ось ввести туди якісь положення про те, що дитина може ставати на екстернат. Ця дитина має бути фактично проблеми, повинна мати зі здоров'ям документально підтверджене, або вона має проживати чи проживала колись на окупованих територіях, або що вона професійно займається спортом. За нашими підрахунками, у місяць така освіта для дитини може обходитися у 2000 гривень. Це і оренда приміщення, і комуналка, і оплата вчителів, і культурне дозвілля учнів. На останнє, до речі, діти вчаться заробляти самотужки. Приміром, здають макулатуру. Цього місяця збирають на аквапарк. Анна Демиденко, Микита Ісайко, новини телеканал Інтер.